для трибуналу. Вчора приблизно о 21:17 відбувся обстріл. Було 4 ракети, це були іскандери. Це будинок гуртожиток, в якому знаходились цивільні люди. Наших задіяно близько 60 чоловік, а також працюють 2 навантажувачі та 2 автокрани. Сил достатньо, проводимо роботу. Близько 9 години вечора, вчора, 9 липня, було 4 прильоти. 2 безпосередньо в будинок, попередньо оперативно-тактичний комплекс «Іскандер» влучив в цивільний будинок, де проживали цивільні люди. Наразі йдуть пошукові роботи, намагаються, достовірно навіть є відомості про те, що під завалами є мама і 9-річна дитина. Бойові нагороди в бойових умовах. Підемте на КСП. Знаєте, наше. Я до вас приїхав, тому що я чую про ті проблеми, які у нас відбуваються на різних ділянках. І добре, то, що у вас ситуація стабілізувалася. Дякую за службу. Дякую. Менше. Дякую. Дякую за службу. З 24 числа я пішов в воєнкомат. І 25-го вже був у військовій частині. Переможемо, у нас іншого виходу нема, тільки перемога. Так. Я спеціально сьогодні приїхав до вас, щоб може зібратися, щоб вивчити обстановку. Ну і подякувати вам за службу, по-перше, по-друге, все ж таки розказати, що не все так погано. І скоро, я думаю, що на нашій вулиці буде свято. Я чув про ваші подвиги без перебільшення, тому що 17 танків. Я сьогодні працював по частину, коли знав, що от таку кількість танків знищили особисто, то я думаю, а які у вас нагороди є? Ще раз, будь ласка. Нагороди які державні є? Нещодавно Богдана Хмельницького 3-го ступеню дали. Понятно. Ну, думаю, то не крайня ваша нагорода. Принаймні, я зроблю все, щоб ви отримали більш достойні нагороди. Ну, а користуючись нагодою, хотів вручити цінний подарунок. Дякую. Служу українському народу. Да, правильно. Треба служити і батьківщині, і бити ворога. Молодець. Фронтовий драйв. Всі роки війни проти теперішнього, це була наполеглива підготовка. На прийоми. Молодом тебе, каб ніхто бачки прийом. Очки, гості. Так, трошки. Якесь. До тебе є пару пропозицій. Потрапив в нашу машину. Кидайте вам. Добрий день. Привіт. Вітаю. Кидайте в яру, яроч. Привіт, привіт. Добрий день. Добрий. Коло ямки, стійте, в случае чого. Фотографія. А таке, як сьогодні, часто буває? Ну, буває. Часто. Кожен день практично. Кожен день майже. Буває трохи 2 рази в день, 3 такі прильоти. Ну, нічого, ми справляємося, настрій бойовий. Все гарно. Закинули мінус 10 орків. Мінус 20 навіть, як коли повезе. Ну, не менше. Приймаємося, все гарно, все нормально, не жаліємося. Їсти є, це головне, вода є.
Пети є. БК є. БК є, все як має бути. Пацанам кузов взагалі весело. Все добре. Все нормально. Тримається. Тримається, тримається. Падало по машині. На даний момент перестрілка артилерії. Як ви тільки що бачили, працюють вони теж непогано. І це вони чим зараз крили? 2С1. Ствольна артилерія. І оце, що розсипалося розривом по полі так багато, це ураган касетний. Шрапнелями стріляють дуже багато шрапнелями. Не заборонені вони користують. Космо. Зграді. Хочу передати привіт дружині. Дружині, дітям, Карині і Мирославу. Мамі, яка мама чекає. У нас два брата служить. Хочу сказати, що ми повернемося. Все буде добре. Все буде Україна.